земельної ділянки, яка була попередньо так презентована біля Саржаного Яру, я вважаю, що там будівництво ніякого недоцільно робити сьогодні. Це проєкт, який необхідно зробити у місті Харкові. Технічне завдання, яке було оприлюднене, і яке вони не захистили переді мною, воно не відповідає тим вимогам часу, які є сьогодні у місті Харкові і України. Бо це повинен бути такий комплекс захисних споруд. Перш за все, це буде розташовано під землею обов'язково. У мене є вже декілька варіантів. Коли ми залучимо суспільство, громадськість, ми обсудимо всі ці варіанти і прийдемо до такого відкритого, чесного, доброчесного, скажу таким чином, рішення. І тоді побудуємо цей комплекс.